Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про ринок праці та зайнятість населення Дніпропетровщини. В гостях нашої студії – начальниця інспекції з питань праці та зайнятості населення Дніпровської міської ради Тетяна Янушкевич. Вітаю вас. Добрий день. Пані Тетяно, що змінилось на ринку праці за літо і як він виглядає зараз на кінець вересня? Я хочу сказати, що зараз, за офіційними даними Державного центру зайнятості на всеукраїнському ринку праці, є 100 тисяч вакансій, а безробітних, які претендують на зазначену роботу, 112 тисяч. Тобто, можливо сказати про те, що майже для кожного може бути робоче місце. Але я хочу зразу звернути увагу про те, що в центрі зайнятості містяться не всі вакансії, які взагалі існують в нашій країні. Оскільки не всі роботодавці надають вакансії безпосередньо до центру зайнятості, про те, що в них є пропозиція по роботі для тих осіб, які шукають роботу. Оскільки безпосередньо роботодавці самі шукають, підшуковують собі працівників по так званим каналам зв'язку в цій частині, де вони працюють. Можливо, там деякі підприємства закриваються, вони раді прийняти до себе високоосвічених фахівців. Тобто ця цифра не є остаточною, ця цифра не відображує повністю кількість вакансій. Роботи в місті і в країні значно більше. А наш регіон на другому місці після Київщини по кількості вільних вакансій. Скільки їх наразі на Дніпропетровщині? Чи змінилася цифра, якщо порівнювати з минулим періодом? Так, зазначена цифра 9 тисяч вакансій, вона дійсно існує. Це те, що дані Державного центру зайнятості. Але вакансії, як я вже казала, значно більше, вони різні. А відносно зміни на ринку праці, то я хочу сказати, що пішов ріст пропозиції в окремих галузях. Наприклад, це освітянський, це медичний. По освіті і науки відбувається приріст 37%, сфера обслуговування 11%, робочі спеціальності, виробництво 11% і роздрібна торгівля також 9%. Тобто по сферах змінилося. Люди, роботодавці шукають собі працівників. З чим це може бути пов'язано? З чим це може бути пов'язане? Справа вся в тому, що відбуваються міграційні процеси, деякі люди поїхали з міст, з певних територій, тому залишаються їх робочі місця. Або, наприклад, деякі міста становяться хабами по торгівлі, по виробництву деяких речей, наданню деяких послуг. Тому, дійсно, якщо підприємство розвиває свою діяльність, розширює сферу надання послуг, чи кількість, чи обсяг виготовляємо продукції, то дійсно їм потрібні додаткові працівники. І тому вони здійснюють вже працюючі розширення бізнесу, вони потребують нових кадрів, додатково собі працівників. Дійсно, війна вносить свої корективи. Так. І хочу дізнатись, топ-вакансій цього тижня на Дніпрі, скільки їх, які вони? Ну, саме головне, це те, що ми обирали по рейтингу найоплачуваніших. І для нас було самих здивування про те, що продавець-стиліста та SMM-менеджер можуть розраховувати на заробітну плату понад 50 тисяч гривень. Це так, це дійсно реальні вакансії, це не якийсь гумор чи шутка чиясь. Ні, ці вакансії існують. Також є пропозиції 50 тисяч гривень заробітна плата маляру по виробах із дерева, 40 тисяч гривень водію з власним легковим авто, 33 тисячі гривень бригадиру сервісу замовлення прибирання, 30 тисяч гривень оператору виробничої лінії. До речі, також пропонують заробітну плату і фармацевту. Потім йдуть по рівню заробітних плат 25 тисяч гривень бренд-менеджеру, стільки ж сплачують і пропонують шеф-кухарю, слюсарю ремонтнику з обслуговування виробничого обладнання та вантажнику з переміщення конструкції по складу. 23 тисячі гривень зварювальнику, 20 тисяч гривень адміністратору офісу, 18 тисяч гривень офіціанту. Тобто про що можливо казати, що деякі професії, які відносились до робітничих, раніше був по-іншому розподіл рівня заробітних плат. Зараз ми бачимо, що люди, які мають робочу спеціальність, вони мають можливість претендувати на найбільшу заробітну плату, ніж раніше, оскільки виникла потреба в здійсненні господарської діяльності певних роботодавців, сфер, да, певних сфер, що потрібно ось такий є попит. Найменші заробітні плати зараз у нас в місті
Я можу сказати, і пропозиції йдуть. Це технічний персонал, це до 8 тисяч гривень, це прибиральники. Але в той же час існують по деяких, по окремих роботодавцях пропозиції прибиральнику з виплатою заробітної плати 15-18 тисяч гривень. Угу. Тобто у деяких роботодавців той самий працівник може отримувати заробітну плату більше. Різний підхід до своїх найманих працівників виходить. Різний підхід, різні можливості, це треба розуміти. І, до речі, ми контролюємо стан виплат заробітних плат по місту і також звертаємося до роботодавців з проханням підвищувати заробітні плати своїм працівникам, оскільки ми розуміємо, яка середньомісячна заробітна плата зараз по країні. І просимо всіх звертати увагу на цей показник і підтягувати рівень своєї заробітної плати, який вони плачують своїм працівникам саме до цього рівня або найвищу. Цінувати роботу своїх так. фахівців. Якщо брати загальну картину, за спеціальності найбільш затребувані, можливо, є якісь нові неочікувані професії, що зараз дійсно актуальні і набирають попиту, як ніколи? Так, звичайно, ми всі звикли до того, що є попит на вчителів, лікарів, медсестер, водіїв, будівельників, касирів, продавців. Також те, що потребуються кухарі, офіціанти і таке інше. Але з'являються нові спеціальності, нові пропозиції, нові посади. Наприклад, це те, що зветься медіабайер, фахівець, який закуповує ефірний час на радіо, на телебаченні задля рекламування, продвігання продукції роботодавця своєї певної організації, задля того, щоб цільова аудиторія отримала інформацію. Оскільки людина, ця медіабайер, має визначитись, де саме знаходиться найбільша кількість тих, кому, можливо, буде цікава ця продукція чи надання цих послуг. Там також заробітні плати від 50 до 70 тисяч гривень. От те, що я казала про CMM-менеджерів, тобто це було неочікувано. Дійсно, попит на таких працівників виник у роботодавців початку ще ковіду, оскільки деякі роботодавці мали необхідність привести всю свою власну господарську діяльність або надання послуг до того, що все через певний інтернет. На дистанційний формат. Так. На дистанційний формат задля того. І виникла ось така потреба, зараз це також актуальна. Крім того, ми бачили такі вакансії, як журналіст екстремал. Журналіст екстремал? Так. Да, угу. Це той, хто може працювати військовий час в самих гарячих точках. Також є попит на стрінгерів, які також мають вести певні зйомки. І також керівників відділу кадрів, оскільки саме вони відбирають працівників на підприємства. І наскільки буде вдалий вибір, це відобразиться вже на господарської діяльності. Буває, візьмуть людину, біля неї починає згуртовуватись інші працівники, і краще робота, і тихіше, і немає жодних там нервових ситуацій для роботодавця і всіх інших оточуючих для працівників. І тому все дуже вдало. Тобто багато що залежить від власників, керівників і безпосередньо від кадрів, відділу кадрів, які обирають майбутнього працівника на своєму підприємстві. Тобто попит є на таких працівників. А буває ж так, є затримувані спеціальності з гарними зарплатами, але у шукачів роботи немає відповідного фаху. Як бути в такому випадку, підкажіть? Справа вся в тому, що з цим ми стикнулися на початку квітня минулого року, оскільки до нашого міста прибула велика кількість вимушено переміщених осіб. Зараз їх налічується близько 180 тисяч, тоді було більше. І деякі з них приймали рішення залишитись в нашому місті. І задля того, щоб дати їм можливість знайти роботу в нашому місті, був створений нами телеграм-канал, безпосередньо муніципальний, те, що було створено інспекцією з питань праці та зайнятості населення. Ми звернули до всіх роботодавців, які залишились в місті і працювали в такий складний час, задля того, щоб вони викладали ці вакансії. І коли побачили, що є вакансії, дуже гарні, та тоді те, що стосувалося роботи з електричними мережами, там заробітна плата 35-40 тисяч гривень, ми дивимося,
перший тиждень не закривається вакансія, другий, третій, ми дзвонимо до роботодавця, в чому питання? Нема, не можемо знайти собі відповідних працівників. Ага. І по інших робітничих спеціальностях таке саме. І оскільки ми були, інспекція, наші працівники волонтерами на місці компактного розміщення вимушено переміщених осіб, до нас приїжджало дуже багато міжнародних організацій. І тоді ми підняли питання, що можливо якісь є грантові кошти задля того, щоб роботодавцю, йому не потрібно, щоб знав там 150 видів якихось там швів в електрозварювальні. Навчили тому, що безпосередньо потрібно роботодавцю. От потрібно йому два види робітничих процесів робити. Це можливо швидко навчити. Так. І тоді була створена спеціальна навчальна програма, відібрана це вимушено переміщені особи. І навчили їх тому, що потребував роботодавець. І роботодавець залюбки їх взяв. По деяких навіть пропонували робочі місця з проживанням. Тобто було вирішено так комплексне питання. Це було у нас влітку минулого року за кошти ПРООН, оскільки це потрібно було сплачувати. Організоване навчання було на базі центрів професійно-технічної освіти нашого міста. Людей навчили, вони всі отримали роботу. В послідуючому ми також організували перенавчання військових, які отримали інвалідність після повномасштабного вторгнення, на системного адміністратора. Там тривалий строк був навчання цих хлопців, і зараз вони також знайшли себе, вони отримали навички, вони отримали певні сертифікати, вони проходили певне стажування, і тому вони зараз також мають роботу. І з останньої, третій випуск, це в нас були продавці-касири, кондитери, піцайоли і швачки, оскільки також дуже багато було пропозицій роботи, але люди не всі вміють, оскільки там треба знати технологічні процеси, як швачки, це не, насправді так каже, здається нам, що машинка є, оце стручка піде, ні, там треба знати певні особливості. Також і піцайоли, і кондитери. І там дуже були такі файні особи, жіночки, які перенавчались на кондитерів і піцайол. І які зараз також працюють на підприємствах нашого міста і задоволені тим, що в них вдалося перенавчитися, незважаючи на те, що одна з них була вчитель. Вона мала вище. Вчитель стала піцайолою чи швачкою? Вчителька стала в нас кондитером. Ага. І в неї це дуже вдавалося, їй подобалося це робити. Так, також жінка була, у якої три сини також знаходяться на фронті, і вона також пішла задля того, вона переселенка, задля того, щоб знайти собі місце роботи в нашому місті, залишитися і заробляти гроші. То вона також, і таких особи майже всі, хто в нас навчався, були саме такі, що задля отримання можливості отримати роботу, яка їм підходить. Ну, і знаходили себе в чомусь новому. Це переселенцям так дійсно дуже допомагає зараз. Так, і заробітні плати там по кондитерській фабриці майже 25 тисяч гривень. Це ти, який кондитер, але треба мати вміння певні, і цьому треба було навчатися. І я хочу сказати, що ті, хто навчався в цих групах, це люди були віку 35+, і вони дуже вчилися гарно, вони все дуже гарно і старанно. Угу, зрозуміло. Пані Тетяно, перенавчання триватиме, чи плануєте ви набирати нові групи, якщо так, то які? Так, ми плануємо ще перенабирати групи, ми хочемо 4 групи, це б'юті-майстри, оскільки вони можуть бути і самозайнятими особами, і відкривати свою власну підприємницьку діяльність. Також ми хочемо набрати ще швачок, кондитерів, оскільки на них дуже великий попит був, і на водіїв громадського транспорту, оскільки дуже велика кількість автотранспортних підприємств готові приймати на роботу, і в муніципальний транспорт також.
Як про це йде, шукачі роботи можуть дізнатись і зареєструватись на це перенавчання? Я би радила, оскільки там йде узгодження, все питання впирається, як завжди, фінансування. Зараз ми проводимо перемовини, це важка робота дуже, задля того, щоб профінансували і сформувати ці групи. Інформацію про те, коли саме ми починаємо відбір, а точніше набір на зазначені групи для перенавчання, можливо подивитися на сторінці Фейсбуку інспекції з питань праці та зайнятості населення Дніпровської міської ради. Ми викладаємо постійно там інформацію. А також в нашому телеграм-каналі, який створений для роботодавців і тих, хто шукає роботу. Ми там також викладаємо, що є можливість перенавчитися. І знов-таки звертаю увагу, що всі ці перенавчання було повністю безкоштовно для всіх, хто там навчається. І також там було забезпечено ще харчування, оскільки дуже був такий день, кожен день був насичений, там 6-8 годин навчання. Зрозуміло, дякую. Пані Тетяно, чи є якісь прогнози щодо рівня безробіття? Знизиться, підвищиться от найближчий час на майбутнє? Уряд планує, що буде зниження рівня безробіття до 19%. Але я хочу сказати, що це нерівномірно по всій країні йде. В нашому місті зараз, якщо дивитися, у нас майже більше півмільйона офіційно працюючих, хоча станом до повномасштабного вторгнення в нас середня чисельність була 360 тисяч осіб офіційно працевлаштованих. Тобто більше зараз стало працевлаштованих і, можливо, навіть рівень безробіття знизиться. Оскільки є релоковані підприємства, оскільки приїхали певні органи державної влади, певні органи приїхали, і що місцеве самоврядування з території, яких йдуть активні бойові дії, або вони є окупованими. Тобто дуже велика кількість і людей разом з ними, і є релоковані підприємства, які починають знов таки все з нуля і беруть собі працівників на роботу. І про корисні сервіси для шукачів роботи, якщо можна, розкажіть, де вони можуть ознайомитись з вільними вакансіями, які взагалі сервіси, можливо, додаткові програми, привілеї існують для них? Я хочу сказати про те, що первісно, це що саме зручніше в користуванні, це наш телеграм-канал Work Dnipro.ua. І там викладаємо щоденно вакансії, які є реальними, з реальними роботодавцями і таке інше. Тобто є контакт, самостійно обираєш те, що тобі подобається, самостійно зв'язуєшся і вирішуєш питання, підходить тобі такі умови, не підходять такі умови, чи роботодавець тобі зацікавлений, чи ні. Це первісне. По-друге, я хочу сказати, що оскільки з початку повномасштабного вторгнення в міську раду було прийнято 4974 особи на роботу безпосередньо, і містяни вимушено переміщених осіб в наші заклади, в комунальні заклади, комунальні підприємства, то ще необхідно дивитися на нашій сторінці інспекції з питань праці та зайнятості населення, яка знаходиться на сайті Дніпровської міської ради. Ми викладаємо актуальні вакансії. І по всіх також департаментах там є окремо викладаються вакансії. До речі, департамент гуманітарної політики зараз шукає майже 200 працівників в себе. Це до середніх шкіл, це до дитячих садочків, і там різноманітне. Там вчителі англійської мови, вчителі фізики, заступники директорів, соціальні працівники, тобто дуже багато. На департаменті соціальної політики також є вакансії соціальних працівників і таке інше. І майже на кожному департаменті викладається те, що є в місті. Тобто міська влада також викладає всю інформацію для того, щоб людина, яка шукає роботу, вона мала можливість її знайти. І також, я вже казала, телеграм-канал, сторінка наша на сайті міської ради і також сторінка в Фейсбуці. Іноді ми робимо посилання на перелік цих вакансій, які в нас є. Пані Тетяно, знаємо, не секрет, що є недобросовісні зовсім роботодавці і там публікують вакансії, заманюють великими сумами. Чи перевіряється це якось у вас, ті вакансії, які публікуються? В нас був такий випадок на початку, коли був створений і наче почав працювати телеграм-канал. Дійсно, намагалися так звані офісники розмістити вакансії. Стало це відомо, зрозуміло, і тому використовуючи певні можливості телеграм, було заблоковано вхід і можливо публікувати вакансії
вакцинації тільки після перевірки. Задля того, щоб люди не потрапили в неприємності. Так, і не постраждали. І не постраждали, оскільки деякі думають про те, що ось велика заробітна плата, і я погоджуюсь, і майже буду працювати. Дякуємо вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про ринок праці та зайнятість населення Дніпра. В гостях нашої студії була начальниця інспекції з питань праці та зайнятості населення Дніпровської міськради Тетяна Янушкевич. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».